Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». Це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. За 2 роки Великої війни благодійність стала невід'ємною частиною нашого життя. І ми справді дуже вдячні Богові, що є так багато людей і організацій, які готові допомагати іншим. Сьогодні ми поговоримо про одну з таких організацій під назвою «Карітас». У нас в гостях пані Тетяна Ставнича, яка є президенткою «Карітас Україна». Вітаю вас в гостях. Так, дуже дякую, рада бути з вами сьогодні. Ви знаєте, пані Таня, я справді щасливий, що ми можемо зробити таку програму про благодійність. У нас було багато різних програм про волонтерство, про допомогу. Але сьогодні, я думаю, багато людей зможуть почути, як працює «Карітас» зсередини. Хоча, думаю, більшість наших глядачів чули слово «Карітас», але, напевно, деталі більшість не знають. Чи могли ви трошки розказати, як виник «Карітас» у світі, яка його місія, функції, завдання, цілі, а потім перейдемо до того, як він працює в Україні? «Карітас» взагалі вона така унікальна організація, тому що вона почалася з місцевого рівня. Це одна людина, один священник в Німеччині ще в 19 столітті, в кінці, десь 1897 році, створив перший «Карітас». І воно якраз, так як воно було засновано, воно лишилося в своїх... В організації «Карітас» це лишається як основний принцип. Це, власне, цей локальний місцевий рівень, який має вмілість бачити ближнього в потребі і відповідати на його потреби. І «Карітас» з того маленького зернятка, він почав зростати. Він, здається, на початку ХХ століття, то німецькі єпископи, вони прийняли рішення, щоб формалізувати «Карітас» як основна така благодійна акція церкви в Німеччині. І «Карітас» поширився по цілому світі. Але воно завжди починається з цього маленького локального рівня, і тоді будуються структури, які можуть підтримати розвиток саме цього локального рівня, і яке допомагає мережувати або об'єднувати «Карітас», які знаходяться в даній країні. У 1954 році в Ватикані вони так якби зареєстрували «Карітас Інтернаціоналес». Це є зараз конфедерація понад 160 різних країн. Це є по всьому світі «Карітас» знаходиться. І в кожному випадку це є національна така мережа, організація, яка допомагає так якби об'єднувати всі місцеві «Карітаси», але основа завжди це є цей місцевий локальний рівень, який є той, який доносить допомогу для людей в потребі. Я так розумію, що кожен, так би мовити, локальний рівень є самоврядним. Тобто він приймає рішення, які вважає за потрібне. Чи все ж таки якась централізована структура прийняття рішень? Ні, власне, кожна локальна організація, вона є насправді окремо зареєстрована, але вони є пов'язані разом в мережу. А в мережі є певні стандарти, певні, можна сказати, підходи до надавання «Карітасу». І в останніх роках, насправді, було багато роботи зробленої для того, щоб ми десь уніфікували трошки наші підходи, наші стандарти для кращої ефективності роботи. Можна сказати, це як форма франшизи в благодійності? Може, щось такого, тільки воно... Так, тільки що... Може і так. Як в Україні з'явився «Карітас», в якому році, і як починалася його історія тут? Так, перші «Карітаси» так само в Україні, вони творилися місцеві. У нас був «Карітас» в Києві і «Карітас» в Івано-Франківську. Це були перші в 91-му році. А тоді з часом більше «Карітасів» створилося. Вони, звичайно, творяться на базі церковних структур. Це на єпархіальному єпархіальній структурі, і тоді на вони тоді сходять на парафії. А в нас тоді якраз він почав творитися місцеві карітаси з 91-го року, а тоді в 94-му році тоді блаженніший Іван Любочівський написав декрет створення мережі «Карітас України». Ми якраз будемо в цьому році відзначати 30-ліття. Я думаю, що багатьом людям також цікаво, що означає слово «карітас», як воно перекладається. Це дуже гарне питання. Насправді, я сама тим цікавилася. Це і милосердя, це і любов. Але я хотіла трошки глибше покопати, як я приїхала, бо я почала в Карітасі в 21-му році. Я радилася з моєю одною знайомою, вона бібліст, щоб вона мені пояснила, де це слово перше виникає в Святому Письмі. І вона сказала, що це було в Осії, слово «хесед». Якраз воно має це саме значення, що «карітас» – таке дієве милосердя. Але мені дуже сподобалося, як вона переклала це слово на українську мову, а вона її переклала «непохитна любов». «Хесед» – це непохитна любов. Я дуже часто люблю вживати якраз цей переклад слова «карітас» як непохитна любов. Воно в собі містить такі різні аспекти саме карітасу. Власне, що воно виходить з любові, зі серця, а з другої сторони, що воно непохитне, що воно все ж таки включається розум. І він таки доходить, щоб дійти до тої людини в потребі, щоб зрозуміти її потреби в їхній глибині, і щоб насправді та допомога вона була життєдайна і ефективна. Пані Тетяно, як ваша дорога, власне, до цього служіння в Карітасі, я так розумію, що ви спочатку приїхали в Україну, і чому було ваше таке рішення сюди приїхати, як це сталося, як Бог вас покликав, а потім розкажіть трошки про цю дорогу до служіння в Карітасі. Так, взагалі, дорога до України в мене почалася ще, напевно, з народження, бо мої батьки, вони були біженці з України, вони втікали в кінці Другої світової війни. Вони самі пережили різні моменти, де вони були в потребі. Вони жили в таборах біженців 5 років після закінчення війни і потім емігрували в Америку. І я народилася в українській сім'ї. І вони мені заклали. Наприклад, я спочатку розмовляла українською мовою вдома. В сім'ї, так? В сім'ї, так. І в нас був такий закон взагалі. Ми розмовляли тільки українською вдома. І вони так заклали любов до України, до народу, до історії, до української культури. І воно завжди в мене горіло в серці. А як я вже вчилася на університеті, то було в 80-х роках, то я відчула, що я хотіла, власне, моє життя до певної міри спрямувати десь на щось, мати до діла з Україною. Я тоді і вибрала свій фах на той час, що я думала, що він посприяє саме в цьому, щоб я могла якось реалізуватися. Воно дуже якісь такі обставини вийшли. В 89-му році я завершила навчання, і якраз в тому році Берлінська стіна впала. І воно так покотилося. Я, насправді, перший раз приїхала в Україну в 92-му році. Ви мали якісь запрошення, чи ви так просто приїхали і шукали, що будете робити? Ні, перед тим, що я поїхала, я шукала, до чого долучитися. Я знайшла, бо тоді, перша моя освіта – це економічна. Я знайшла організацію таких студентів-аспірантів з Америки, які слідкували за економічними реформами тоді, в 92-му році, і я до них долучилася, до їхньої роботи. Як ви потрапили в церковне середовище? Так, в церковне середовище, насправді, я мала свою таку особисту стежку, можна сказати, до Бога. Мої батьки мене виховали в християнській вірі, ходили до церкви. І вже в дорослому віці я мала своє таке особисте момент, коли я отримала дар віри. Це якраз було менше-більше в той час, коли я була в Україні. Це був для мене такий, насправді, зміна траєкторії мого життя. І моя перша робота в церкві, то вона була взагалі в Римо-католицькій церкві. Там опинилася, я мала роботу в архідіоцезії Вашингтону. Я після 90-го року, 92-го року, я ще повернулася в Америку на якийсь час. І трошки мала різні роботи. Я працювала також, як і, власне, в Римо-католицькій церкві. А потім вже я приїхала в 2001 році знову в Україну, щоб, помагати. Якраз тоді творилася нова структура Патріарша курія, я прийшла допомагати, як могла. Ви були з самого початку цих всіх процесів. Я пам'ятаю, ми зустрічалися, напевно, років 10, а може навіть більше, на такій зустрічі, то було пов'язано зі спільнотами. Знаєте, от коли ми робимо ці програми «Інсайт», дуже цікаво слухати історії людей, тому що стає зрозуміло, що саме віра стала джерелом того, що вони вибрали шлях служіння в своєму житті. І, знаєте, це дуже приємно і дуже також народжує таку вдячність до Бога, що віра в нього також пробуджує цю спрагу допомагати іншим, служити іншим. Чи можете трошки більше поділитися тим, а що стало таким поворотним моментом, або те, що ви сказали, отримали дар віри? Що найбільше вплинуло на цей момент, коли ви його пережили заново, цю зустріч з Богом, цю віру отримали? Завдяки чому це відбулося? Чи це був якийсь поступовий процес? Він був поступовий процес, багато кроків, але, напевно, був якийсь такий ключовий момент, коли я вступила у відносини. Що я, так якби запросила Ісуса до серця, так, і воно започаткувалася, просто прекрасна історія. Розкажіть трошки більше про те, як Карітас функціонує в Україні, скільки є осередків Карітасу. Ви мені перед передачею поділилися, що ви відвідували ці всі осередки. Я собі тільки можу уявити, скільки це праці. Я думаю, що глядачам теж було би цікаво побачити масштаб Карітасу і програми, які ви реалізуєте зараз. Так. Значить, це в нас зараз є по цілій Україні зараз, є понад 40 карітасівських організацій, з якими ми напряму співпрацюємо. Їх є ще більше, тому що є ще карітаси периферіального рівня, наприклад, які співпрацюють більше з єпархіальним рівнем. Ми працюємо зараз на даний момент з єпархіальними карітасами, є ще карітаси, які є периферіальні, а вони мають регіональне значення. Особливо там на Сході або в центрі України, де наші єпархії, вони охоплюють дуже великі території, і є потреба мати такі регіональні карітаси. Ну, і є такі карітаси, які вже дуже довго існують і мають велику потугу. І ми якраз з цими карітасами співпрацюємо. У нас зараз є дуже сильне це гуманітарне реагування. Ми, як Карітас, почали гуманітарне реагування ще з 2014 році. Ми вже мали набутий досвід 8 років, як почалося повномасштабне вторгнення. І ми якраз через цей досвід, через цих людей, які розуміли, що це значить робити гуманітарне реагування, і цей повний круг реагування. Тому що гуманітарне реагування, воно завжди передбачає вихід з гуманітарної кризи. І допомога, вона має розумно надаватися, щоб допомогти людям підтримати їх в моменті і тоді допомогти їм вийти з кризи. То ми якраз мали в тому досвід. Але ще до того ми мали 4 сфери, де ми працювали так само, як Карітас. Це була праця з людьми похилого віку через наші програми домашньої опіки, паліативна допомога. Так само в нас була праця з дітьми з вразливих сімей, дітьми і молоді, різні програми, де ми підтримуємо. Ми працювали з тої сторони, що ми стараємося втримати сім'ю разом. То ми працюємо з вразливими сім'ями. В нас була так само програма праця з людьми з особливими потребами або людьми з інвалідністю. Це більшості старша молодь з інвалідністю. В нас є багато центрів по всій Україні, такі денні центри, де ми допомагаємо, з одної сторони, набивати життєві такі навики, які допоможуть виходити, щоб допомогти людям вийти на більше самозалежність. А так само працюємо в соціалізації. Ми допомагаємо, стараємося змінити суспільство, то розуміння і прийняття людей з особливими потребами, такої, ну, програми інклюзії, можна сказати. А четверта тема, над якою ми завжди працювали, це було праця над питанням міграції. Це є протидія торгівлі людьми, це більш усі такі інформаційні моменти, щоб людей інформувати про ту небезпеку, як її можна уникати. Це було дуже важливо в часи в Україні, коли багато людей їхали за кордон на роботу. І ми так само працювали над реінтеграцією, наприклад, людям, які, можливо, або попали в складні такі обставини, або, можливо, в них ця трудова міграція не вдалася, і вони десь попали в кризу, та, і ми допомагали людям так само реінтегруватися, коли вони поверталися в Україну. Це була наша база, а наверху того ми ще побудували цю цілий спектр програм, які стосуються гуманітарного реагування. Та, це є від базових потреб, задовільнення базових потреб, це є, щоб мати місце проживання, це ми називаємо шелтер або укриття, це є або прихистки. Це є харчі, доступ до їжі, доступ до гігієни, доступ до води, доступ до теплого одягу. Це такі базові потреби, на які ми зразу реагували. Але після того йдуть, власне, такі процеси, коли ти стабілізуєш людей і допомагаєш їм вийти з узалеженням на тої допомоги. Та? Спочатку ти можеш давати такі екстерні швидкі пакети, наприклад, допомоги харчування, тоді переходиш на 3-місячні пакети, та потім можуть бути якісь кеш-програми, а потім програма, щоб допомогти людям більше інтегруватися, знайти працю, можливо, знову почати свій бізнес, якщо вони все втратили, дати їм якийсь маленький стартовий капітал. Це тут передбачається така повна арка виходу з гуманітарної кризи. І ще додатково ми маємо дуже важливий напрямок – це є розвиток громад. Тут може бути або розвиток парафій, також і така активізація, і допомагати їм зрозуміти, як можна працювати з соціальними проблемами навколо них, так? Щоб вони десь аналізували, думали, які є проблеми, і як вони би могли, як спільнота на них зреагувати. Це може бути або парафіяльні, або часом ми працюємо і в громадських просто організаціях, там, де немає, можливо, нашої парафії. Помагаємо людей гуртувати і знаходити такий шлях. То такий розвиток громад можна це називати. І ще є дуже важливий один момент, я перепрошую, я дуже довго говорю, але це є соціальна згуртованість. А це є, власне, будування розуміння в спільнотах, як будувати діалог, як долати розломи в громадах, як будувати розуміння між людьми і між різними групами. То в нас також є ще така робота. Неймовірний об'єм роботи. Так. Скільки людей зараз працює в Карітасі? Яка ваша команда? Я так розумію, що навіть, щоб перерахувати все, що ви робите, потрібно, напевно, цілу годину. А от хто це робить? З якими людьми ви робите ці речі? Так, ну в нас є і працівники на національному рівні, то вони більше так якби управляють процесами. В нас є великі команди в місцевих, локальних наших організаціях, які є ті, які реалізують команди, а там є повний спектр. Там є і управлінці, там є соціальні працівники, там є медсестри, там є лікарі, можуть бути психологи, це дуже важливо, аніматори, ну, повний спектр працівників, і дуже важливо волонтери. Та в нас ми можна сказати, в перші 2 роки в нас в мережі працювало десь 2,5 тисячі людей всього разом, та в цілій мережі. А волонтерів у нас зареєструвалося понад 8 тисяч. Це впродовж 2 років. Та ну не всі є постійно активні, але в нас якраз розроблялася програма волонтерства, де ми працюємо зараз більш структуровано з волонтерами в кожній організації, і це посприяло такого дуже потужного руху волонтерства саме в Карітасі. Прекрасно. І це для нас дуже великий скарб. І дуже часто Ще цікаво є, що, наприклад, багато переселенців, які до нас прийшли, на початку отримали від нас допомогу, вони до нас повертаються і вони служать. Вони приходять як волонтери, а дуже часто, якщо вони ще дуже багато волонтерять, може бути, що вони і ще стають працівниками в нас. Та? І це дуже є цікавий такий шлях людини. Та? І він, до певної міри, він відновляє, зцілює якось... зцілює людей оцей шлях. Та? Це спочатку це відновлення гідності, так? Гідності, та? Коли ти отримуєш допомогу, коли тобі вкрай необхідно. І хтось є, з великою емпатією вам дарує цю допомогу. Та? І тоді ти сам хочеш це робити і для других. Та? Воно таке, можна сказати, в доброму сенсі заразливе. Та? Воно передається з людини до людини. І мені, наприклад, я пригадую один з моїх перших візитів в Чернівці. То там була одна жінка, то вона мені казала, вона вже другий раз переселена. І вона казала, що цей другий раз для неї був дуже тяжкий. Та вона чулася, що її власне серце воно розірвалося. Вона була розбита повністю. І вона сказала, кожен раз, як я допомагаю зараз через Карітас комусь, в мене таке враження, що моє серце зцілюється, зліплюється назад разом. Та я стою знову цілісною. Дуже гарне свідчення було. Я думаю, що після цього буде природно запитати вас, як наші глядачі, які дивляться нас і, можливо, відчули в серці таке прагнення теж долучитися до благодійної роботи, до роботи Карітасу. Як це можна практично зробити? Може, глядачі, а може якісь організації, або парафії, або спільноти, волонтерські групи. Як можна з вами співпрацювати? Так, я думаю, що перший цей крок – це, власне, вихід або на парафію, або на місцевий Карітас. Бо вони якраз є ті, які є нашими руками, нашим серцем, які доносять ту допомогу людям в потребі. І вони, якраз ми маємо цілу програму розвиток соціального служіння на парафіях, то там є різні можливості через ту програму. І в нас є волонтерська така школа, називається «Сува». І вона, якраз, ми робили такі пілотні спроби ще з 18-го року, ми почали працювати над тою програмою, а зараз ми поширили. І вона почалася в Києві, ми цей добру практику, яка була в Києві, ми поширюємо далі по різних інших єпархіях. Вона дуже успішно проходить. Як зареєструватися на цю школу? Зв'язатися з місцевим Карітасом, єпархіальним. Та я би могла передати вам лінк, і можна звертатися на... Я думаю, що можна, напевно, і в інтернеті, в пошуковику набрати Карітас, певно... Та-та-та, і знайти без проблем, так. Прекрасно. Пані Тетяна, дуже дякую вам за вашу роботу, за вашу щирість, за те, що так багато справді робите. Часом буває так, що люди, які так багато роблять, про них дуже мало знають. І я сподіваюся, що сьогоднішня наша програма допоможе трошки більше показати цю широту роботи Карітасу і таких людей, як ви, і цілої церкви. Дуже дякую вам, нехай Бог вам допомагає, щоб ви ще більше і більше могли допомагати іншим і вчити також людей бути більш відкритими на тих, хто в потребі. Дякую вам. Дорогі друзі, я сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова так само надихнула вас на те, що потрібно і можна допомагати іншим людям. Якщо ви маєте таке покликання, таке прагнення, Карітас – це один зі способів, як ви можете долучитися до благодійної допомоги. Шукайте і знайдете, як говорить нам Боже Слово. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.